В ефірі тижневик ЧСН «Постфактум». Ключові факти, теми останніх 7 днів. Без лікарні, поліції та районної ради у Корсунь-Шевченківського заберуть право бути районним центром. Місто з багаторічною історією та розвинутою інфраструктурою стане частиною Звенигородського району. Обурені жителі вийшли на мітинг, щоб переконати обласну владу у недоцільності таких змін. Вони стверджують, разом із правом бути районним центром у міста заберуть державні установи. Докладніше про це далі в сюжеті. Більше пів тисячі корсунчан зібралося, щоб відстояти свій районний центр. Всі одностайні. Приєднання його до Звенигородки – шлях в безодню. Я скажу вам таке, що вони роблять неправильно. От я заболіла, поки мене довезуть у Городище, я вмерла. Або якусь мені треба справку взяти. Я зроду не була в тій Звенигородці, на що вона мені потрібна? Наше місто дуже має древню традицію, воно одне із перших міст, навіть в Київській Русі. І на сьогоднішній день це місто славетне, по-перше. По-друге, тут була велика Корсунська битва, яку не можна забути. І все те, що робиться, це робиться не на користь людям, жителям Корсунь-Шевченківського району. Тому що в нас дуже славні традиції, у нас дуже багато є чим, багато здобутків, якими ми гордимося. І Звенигородка нам не годиться навіть у підметки. Корсунчани побоюються, що місто перетвориться на глуху периферію без прокуратури, поліції, медичного обслуговування. Вони вимагають справедливості від обласної влади. Істину треба було робити, коли переносили в Звенигородку міліцію, прокуратуру. Раніше ви мовчали. Чому ви мовчали? Чому ви мовчали? Лікарня, налогова. Корсунщина буде приєднана до Звенигородщини у ході децентралізації. Загалом, стверджують мітингарі, в області замість 20 районів буде створено 5 повітів, а всі державні установи перенесуть до повітових міст. Люди хвилюються, дорога до Звенигородки не близька – 80 кілометрів. Громада вбачає, що не потрібно робити Черкаський район, а потрібно зробити Корсунський повітовий центр, що також включить 5 повітів. І приблизно ці 5 повітів поділяться по 130 тисяч населення. І тим буде самим підкріплений етап тої реформи, які планують експерти. Містяни переконані, об'єднання в повіти недоцільне. В разі, якщо уникнути цього не вдасться, центром варто зробити місто Корсунь-Шевченківський. Зараз стоїть питання єдине в нас, чи буде існувати Корсунь-Шевченківський як повітовий центр. Наша нам буде! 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 Разом із містянами мітингували і депутати. Вони наголосили, децентралізація вже відбувається, а закон досі не підписаний. Ці центри районні, які укрупняються і будуть зараз називатись базовими районами, а потім повітами, стали вже утворюватись без вас, без всяких законодавчих актів, в ручному режимі. Жителі Корсунщини кажуть, уже мають досвід боротьби за місто. Вони згадують, у них уже забирали пологове відділення. Його вдалося відвоювати завдяки небайдужим містянам. Якщо ви надумаєте це зробити, бо ви у нас заробітчанин, ви їздите до нас з Городища, їздите додому, за наш рахунок бензин витрачаєте, спите коло своєї жінки і ще й хочете в нас пологове відділення забрати. Я соберу бабів із вилами і пішки до кордону з Городищанським районом. І після того затихло і нічого не стало. У разі, якщо їхнє прохання обласна влада не почує, обіцяють вдатися до крайнощів. Проте в Черкаській обласній адміністрації запевняють, приводу для хвилювання немає. На першому етапі децентралізації населені пункти мають об'єднатися у громади. Нині на Черкащині таких 3, ще 5 у процесі створення. Вирішуватимуть соціальні проблеми таких об'єднань громадські ради. Фінансуватиме потреби громад область. Громади, у свою чергу, будуть об'єднані у адміністративні одиниці, які, ймовірно, носитимуть назву повіти. Обласні керівники запевняють, ні лікарні, ні інші необхідні установи у колишніх райцентрах не закриють, а більшість життєво необхідних послуг надаватимуться на рівні громад. Проте поки що це декларації про наміри. Це ще абсолютно не затверджена модель, це лише розмови на рівні експертів, які працюють з Мінрегіонбудом. І кінцева модель буде виписуватися вже безпосередньо в законі про адмінтерустрій. Ну, хоча це не означає, що не треба зараз про це говорити, дискусію обговорювати, щоб потім нас не поставили перед якимсь доконаним фактом.
От. А інший момент це те, що ну, по факту треба розуміти, що всі повноваження райдержадміністрації, які зараз є в районі, тобто люди, ті послуги, за якими люди їздять в район, вони після завершення реформи об'єднання громад, вони будуть надаватися на рівні об'єднаної громади. Єдині, хто постраждає від децентралізації, це районні депутати, які разом зі статусом втратять вплив, запевняють у Черкаській обласній адміністрації. Та просять жителів району не сіяти паніку та пам'ятати. Децентралізація покликана змінити життя громад на краще, а не навпаки. Рубати не можна залишити. Де поставити крапку у цьому твердженні, не можуть однозначно сказати ані лісівники, ані екологи, ані законодавці. 40 років тому у природно-заповідних лісах заборонили рубку. Не усім таким територіям це пішло на користь, стверджують фахівці. Частина півторастолітніх сосен з такого заповідника при дорозі Черкаси-Київ вже всохла і аварійно небезпечна. Золоту середину у наболілій проблемі шукали наші кореспонденти. Ми знаходимося на ділянці, яка вражена малою острізь. Якщо розглядати це як насадження, візьмемо для прикладу гектар території, тут залишилося 10 дерев і ті на 70% вже сухі. 30% видно по вершинам, що вони вже вражені малою острізькою. Цьому заповідному насадженню 130 років, розповідає Олександр Дзюбенко, начальник обласного управління та мисливського господарства. Якби 30 років тому, маючи відповідні дозвільні документи, його розчистили, сьогодні ми б мали здоровий ліс такого ж віку. Натомість суцільна проблема. Ось одна стилова губка, воно друга, воно з цієї сторони третє, воно четверте, дивіться, дупла. Це вже гниль, я вам кажу, це навіть не переда. Це не то, що я вам кажу, без перебільшення. Тому що, ну що є оце дерево держати, і оце воно зараз одиночне стоїть. Повноти тут уже немає. Цим сухим деревам по 150-40 років, тому територію лісу документально віднесли до природо-заповідних фондів. Рубати тут зась. Щоб провести навіть санітарну чистку, лісгоспи мають зібрати чимало дозвільних документів. Розпорядженням Кабміну проводити суцільні санітарні рубки у таких ділянках, у пам'ятках природи, заборонено. Призведеться до того, що з часом пройде небагато часу, повірте, і ці дерева почнуть падати на дорогу. Поки будуть проводитись наукові обґрунтування різного роду експертизи та вибиватись дозволи, пройде час. Ліс не чекатиме. Потрібно у стислий термін провести санітарну рубку хворих та старих дерев, підготувати ґрунт і висадити нові. Ця личинка хруща, стадія її розвитку 4 роки. За 4 роки вилітає хрущ, який розносить яйця, закладає яйця у ґрунті і виходить з неї личинка, яка під'їдає кореневу систему, починаючи із сіянців однорічних і далі. Без санітарно-оздоровчих заходів ліси втратять свою естетичну та економічну привабливість, наголошують фахівці. Часто шкідники не на користь ушкодженим насадженням. Ми не можемо відокремити екологічну складову від економічної. Сьогодні ліс повинен виконувати як екологічну функцію, так і це економіка. Це сьогодні робочі місця, це сьогодні податки, це сьогодні деревина. Ми говоримо про енергозбереження, про максимальне використання відновлюваного ресурсу. Так як ліс – це одне із ресурсів, яке відновлюється. Ми сьогодні зібрали урожай, через 80-100 років при правильному господарюванні ми знову збираємо урожай. Ми сьогодні заготовляємо деревину, створюємо нові ліси, нове покоління буде отримувати, опять же, такий економічний ефект. А у Смілянському лісництві злочинці виробили десяток реліктових дубів. Ще майже стільки ж дерев інших порід пошкодили. За фактом незаконної рубки поліція вже зареєструвала карне провадження, втім винні можуть вкотре уникнути покарання, переконані у лісництві. Про те, що неподалік села у лісі чули звук бензопили, місцеві селяни повідомили працівникам Володимирівського лісництва. Лісова охорона, майстри лісу виїхали на вказану ділянку. Там виявили 10 незаконно зрубаних і вже розпилених 120-літніх дубів та майже стільки ж пошкоджених дерев інших порід. Лісівники зробили засідку, у 4 чатували на злочинців. Близько 11-ї ночі приїхав ЗІЛ. Коли він почав грузитися, ми зразу з'їхалися з усіх сторін і застали його тут. Троє чоловік втекло, залишився водій, який неодноразово вже попадався в нас. Визвали міліцію,
приїхала, описали все, його забрали і уїхали. Як повідомив Олександр Шевченко, заступник начальника Смілянського відділу поліції, за фактом незаконної вирубки лісу у Володимирівському лісництві відкрито кримінальне провадження за статтею 246 Кримінального кодексу України «Незаконна вирубка лісу». За санкцією даної статті передбачене максимальне покарання – 3 роки позбавлення волі. Наразі інформації про затриманих у мене немає. Зараз проводяться необхідні першочергові слідчо-розшукові дії з метою встановлення осіб, які скоїли, збирання доказів. На місці події дійсно було затримано автомобіль і водія. Зараз належним чином встановлюється його особа, належність даного автомобілю і всіх причетних до скоєння даного злочину. Він затриманий чи його відпустили? Підстав для затримання на даний час немає. Працівники лісової охорони власними силами ловлять злочинців, які крадуть державний ліс. А вони, непокарані, знову повертаються. Водій затриманого на місці ЗІЛа вже попадався на аналогічному злочині 2 роки тому, кажуть лісівники. Тоді було зареєстровано кримінальне провадження за фактом незаконної порубки лісу. Закрили через відсутність складу злочину. В цьому напрямку недосконала законодавча база і, мабуть, люди, які чувствують безвідповідальність, ідуть на такі заходи. Порушники були спіймані саме в першу ніч їх роботи. Якщо б сьогодні ми не попередили цей випадок, то я думаю, що вони продовжувалися надалі. Загальні збитки, завдані чорними лісорубами, склали 107 тисяч. На чорному ринку браконьєри уторгували б за цю деревину за найскромнішими підрахунками від 150 тисяч гривень. Якби незаконну вирубку не зупинили тієї ж ночі, невідомо, скільки збитків державі могли завдати злочинці. Приємно те, що люди, які, скажімо, сьогодні громада зацікавлена в тому, що якому менше рубати, тому дечому нам допомагає громада. От в даному випадку почули бензопилку, яка працює, дали нам інформацію, ми активно зреагували і спіймали, як кажуть, цих браконьєрів прямо на гарячому. Під час сутички браконьєрів та лісівників у Володимирівському лісництві обійшлось без жертв. 350 тисяч гривень необхідно на реабілітацію вихованців Центру соціальної допомоги у Золотоноші. Нині тут опікуються 130 дітьми. Їх навчають жити у сучасному суспільстві, щодня борються за покращення стану їхнього здоров'я. Зробити терапію ефективнішою – здатна програма соціальної адаптації. Проте грошей на її втілення немає. Керівництво закладу не втрачає оптимізму та шукає джерел фінансування, але поки що невдало. Я дуже люблю грати на піаніно. Цей хлопчик разом ще із сотнею дітей щодня відвідує центр соціальної допомоги. Тут реабілітують юних золотоністів навіть із найважчими недугами. Захворювання маленьких вихованців переважно невиліковні, проте допомогти їм адаптуватися можна. Нині тут діють кілька програм, одна із них – лікування музикою. Фахівці кажуть, частина діток не розмовляє, деякі живуть у власному світі. На заняттях музики ті, хто навіть погано говорить, починає співати. Это им нелегко дается, очень нелегко, но тем не менее они пытаются, стараются, для них это очень важно, для поднятия их же самооценки прежде всего, потому что поверить в себя для них это очень важно. Найбільше дітей із дитячим церебральним паралічем, ще частина із психічними захворюваннями. Підготувати їх до самостійного життя, аби вони могли задовольняти у майбутньому свої соціально-побутові потреби, покликана ще одна програма. В її рамках підопічні центру навчатимуться готувати їжу, ремонтувати одяг, інше. Найбільше діток із дитячим церебральним паралічем, частина дітей мають психічні захворювання, це епілепсія, є навіть аутисти, є із хворобою чи синдромом Дауна. Діти також дуже різні і різні їхні батьки, тому працювати доволі таки нелегко, але ми намагаємося знайти до кожного з них підхід. І третя програма – гончарна справа. Вона допоможе діткам розвивати моторику пальців та фантазію. До того ж, батьки зможуть навчатися разом із дітками та морально підтримувати їх у цій творчій справі. Але для реалізації усіх цих проєктів потрібні гроші – 350 тисяч гривень. В закладі дуже багато діток з особливими потребами. І для того, щоб адаптувати їх суспільство, на сьогоднішній день робиться все, що можливо в межах того бюджетного фінансування, яке є в місті.
Тому ми вишукуємо спонсорів, гранти вишукуємо, і на сьогоднішній день планується у нас 3 проєкти по цьому територіальному центру і відділення іменно подіткам. Держава також не в змозі фінансово підтримати малечу з особливими потребами. А тим часом ефективні програми реабілітації могли б дати їм шанс покращити якість свого життя. Дирекція закладу та маленькі вихованці сподіваються на небайдужих меценатів, які фінансовою підтримкою допоможуть їм навчитися жити повноцінно. Інформаційний підсумок тижню у програмі ЧСН «Постфактум» – ще кілька фактів життя регіону у цьому дайджесті. Місто професій для сотень маленьких черкащан. Діти, як мами і тата, влаштовувались на роботу та отримували за це зарплатню. А ще відкрили для себе нові професії. Про ярмарок вакансій для черкаської малечі розкаже Яна Лимаренко. Опанувати професії рятувальника, будівельника чи фотографа – найзаповітніші мрії черкаської малечі здійснилися під час заходу «Місто професій». Сьогодні в парку 30-річчя було проведено масштабний заход, яке мало назву «Місто професій». Серед служб міста було представлено також піротехнічну службу. На цьому навчальному майданчику було показано, як проводяться дії по пошуку та виявленню та пошуку вибухонебезпечних предметів. Показано обладнання, яке має на озброєнні групи піротехнічних робіт. А також практично показано дітям, як проводиться сама робота. На вході до імпровізованого містечка кожна дитина отримувала паспорт та ознайомлювалася з правилами поведінки на території. На 40 майданчиках юні черкащани мали можливість влаштуватися на роботу, пройшовши попередній майстер-клас від справжніх професіоналів. Даний захід в нашому місті проводить другий рік поспіль для дітей, щоб вони зрозуміли, які існують професії. Під час заходу діти мають змогу відчути на собі професію рятувальник, попрацювати з рятувальним обладнанням, приміряти на себе рятувальний одяг, який використовується при виконанні наших задач. За якісно виконану роботу працівники отримували винагороду – зарплатню. Маленькі містяни змогли витратити її в крамниці на території містечка, придбавши солодощі та подарунки. «Місто професій – це профорієнтаційний дитячий захід, спрямований ознайомити дітей з маловідомими професіями або, власне, щоб вони визначилися, ким вони хочуть бути в майбутньому. В цьому році ми стартували з Білої церкви 24-го, сьогодні у нас в Черкасах представлено 57 професій, великий блок у нас закривають, де СНС і МВС досить яскраво представляються». Загалом спробували себе у ролі фахівців у різних галузях кілька сотень маленьких черкащан. Багатьом захід допоміг визначитися із майбутньою професією. Півсотні призових місць посіли цьогоріч черкаські школярі у конкурсах всеукраїнських предметних олімпіад та Малої академії наук. Кожен п'ятий учасник отримав абсолютну першість. Це найбільша кількість перемог за останні 10 років. За свої старання та знання – учнів нагороджували урочисто і цінними призами. 11-класниця Фіонг Ань участь в олімпіадах бере з 3-го класу. Каже, без них уже не уявляє свого життя. Незмінним лишається і напрямок. Понад усе дівчина любить математику. Цьогоріч вона перемогла одразу у 2 конкурсах – Малій академії наук та Міжнародному науково-технічному конкурсі молодих вчених «Intel ISOF». Попри міцні математичні знання, школярка мріє бути кондитером. Хоча жартує, навряд чи батьки схвалять такий вибір. Досі перед таким розоріжжям стою, мабуть, потрібно спочатку здати ЗНО, а потім вже буду обирати. Перші місця у всеукраїнському конкурсі предметних олімпіад та Малої академії наук посів і 11-класник Андрій Дубина. Перемогу хлопцеві принесли відмінні знання з географії та гідрології. До олімпіади хлопець завжди старанно готується. Наголошує, це нагода випробувати власні сили та дізнатися чимало нової інформації. Ці перемоги дають, перш за все, такий безцінний досвід у житті, адже кожна олімпіада, кожний конкурс – це, безсумнівно, велика робота, постійне хвилювання, і ти завжди, як можна сказати, готуєш себе до дорослого життя із його випробуваннями. Можна сказати, це для мене як тренування перед дорослим життям.
Начальник управління освіти і науки області Валерій Данилевський наголошує, цьогоріч черкаські школярі здобули найбільше перших місць за останні 10 років. Тож переможці своїми здобутками вкотре підтвердили, що українці – науково-творча і інтелектуальна нація, яка має свій золотий фонд – людський капітал, який нині неабияк цінується в Європі. Кожна друга дитина, яка взяла участь у всеукраїнському етапі, здобула або перемогу, або стала призером. І що особливо приємно в цьому році, у нас і по Малій академії, і по предметних олімпіадах ми здобули найбільше перших місць за останні 10 років. Переможцям всеукраїнських олімпіад та конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України представники обласної влади вручили подарунки – зовнішні накопичувачі. Прапори, намети, військова уніформа та дух суперництва. На території дитячого козацького табору «Дахнівська Січ» 200 дітлахів змагались за першість у спортивно-патріотичній грі «Сокіл Джура». Змагання юних козаків бачив Станіслав Юрченко. «Сокіл Джура» виховує юних патріотів України на засадах національної гідності, високої самосвідомості та здорового способу життя. Гра проводиться у 10 етапів, як то «Впоряд», «Ватра», «Відун». Максим – ройовий команди «Полин», каже, приїхав сюди, аби ще більш загартуватись. Ми сюди приїхали перемогти. Ми зі Сміли, смілянський рій імені Василя Бурки, рій «Полин». Найкраще ми вміємо бойовий гопак. Далі. В нас добрі розумові здібності, і ми можемо не все силою робити, а розумом. Впродовж 3 днів діти з усієї області будуть змагатися за звання найкращого та за право представляти Черкащину на всеукраїнському етапі гри. Захід активно підтримує Черкаська обласна державна адміністрація. Коли тіло каже «я не можу», то саме дух каже «треба». І завдяки такому поєднанню можна перебороти все. Як і в повсякденному житті, так і під час якихось складних ситуацій. Тому я бажаю всім хорошої гри і нехай переможе найкращий. Табір нагадує мурашник. Хтось лаштує намети, хтось вдягає уніформу, а хтось вже їсть пиріжки. На відміну від запорозьких козаків, які не допускали на Січ жінок, дівчата у джурі не пасуть задніх, ба навіть керують більшістю роїв. Я ройова з Звенигородського району, представляємо місто Звенигородка. Мій рій має назву «Завзяте козацтво». Це 6 козаків українських парубків. Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» набуває все більшої популярності серед школярів, котрі з дитинства привчаються до дисципліни, командної роботи, глибше вивчають рідні традиції. Сцену людства таки відкрили в Черкасах. Попри песимістичні прогнози, 11-й театральний фестиваль стартував. Щоправда, на підмостках обласної філармонії. З огляду на технічні можливості тимчасової сцени, зазнали змін тривалість та репертуар фесту. Але черкаський глядач від того не постраждає, запевняють організатори фесту. Ще задовго до відкриття фестивалю під стінами обласної філармонії збираються шанувальники театрального мистецтва. Для багатьох з них сцена людства – знакова подія. Намагається щороку долучатися до неї і черкаська родина Чорних. Відвідини театру називають святом душі. Черкаський театр ми подивились всі свої вистави, але нам хочеться порівняти, хочеться ще подивитись інші школи. Чесно кажучи, були в Львові, то ходили в львівський театр. От це порівняння, воно, ну скажімо, воно не каже, що наш черкаський театр гірше або ще інше, а просто збагачує. І в той же час ми можемо оцінити рівень свого театру. 11-й фестиваль «Сцена людства» проходить у непростих умовах, розповідає директор Черкаського обласного театру Володимир Осіпов. Технічні умови наданої філармонії сцени диктували багатьом учасникам заходу свої умови, тож програму скорочено удвічі. Але організатори налаштовані оптимістично. Главное, что нам удалось сохранить этот театральный дух, этот театральный праздник, потому что черкащане очень любят фестиваль «Сцена людства». В этих условиях то, что сейчас происходит с фестивалем, можно поставить в зачет работы нашего драматического театра и всего нашего коллектива. Відтак, цьогоріч участь у фестивалі беруть Львівський молодіжний театр імені Леся Курбаса, Національний драматичний театр імені Івана Франка. А відкрив фест Національний театр російської драми імені Лесі Українки комедію «Сімейна вечеря» за п'єсою Марка Камолетті.
Вона дуже легка, вона дуже приємна, ми її задоволенням граємо самі. І я думаю, наш настрій передасться глядачам, і вони будуть з таким же самим задоволенням дивитися, як ми граємо. Ми привозили сюди останню любов. По Зингеру. Нас принимали очень хорошо, потому что та пьеса несколько другая. Если это комедия, и, в общем-то, это для любого зрителя, то та такая несколько элитная пьеса. Но прием был потрясающий. До речі, театр імені Лесі Українки був першим, хто зіграв благодійну виставу для відновлення будівлі театру імені Тараса Шевченка. Крім фестивалю, у філармонії 22 червня Черкаський музично-драматичний театр представить мюзикл «Танго Марії» за музикою аргентинського композитора Астора П'яцолли та лібретто поета Олексія Юріна, постановки Анастасії Гнатюк. Такі головні теми тижня, що минає. Наступний випуск інформаційного дайджесту ЧСН «Постфактум» дивіться у неділю, 5 червня, о цій порі. До зустрічі!